Zipelor спрей втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. Йому 23, а їй 20. Настя працює баристою, а Дмитро в сусідньому селі – пожежником. 3 місяці тому вони ще не знали одне одного. Та цими вихідними їхнє життя змінилося назавжди. Того дня Дмитра нібито терміново викликали на службу. За легендою, в селі загорілася автівка. Друзі попросили Настю приїхати та зняти пожежу як відеодоказ для страхової. Тим часом Дмитро діяв за планом. Примчав на пожежній машині, з оберемком квітів та каблучкою став перед Настею на одне коліно. Дівчину переповнювали емоції. На пропозицію руки та серця коханого вона відповіла згодою. Прекрасна історія. Дмитро Литвин, Анастасія, ну поки що сябренко, так? Зараз з нами на прямому зв'язку. Раді вас бачити. Настю, ну, опишіть свої відчуття. Ви, я розумію, що ви не очікували, очевидно, на саме пропозицію в цей момент. Звісно, не очікувала. Я була в такому шоці, що не сказати нічого не змогла. Ну, всі думали, що це все наіграно, а... Це просто в мене така реакція була. Настя, але всі звернули увагу, що ви продовжували знімати все це дійство. Ви, певно, знімали спочатку автівку, так, безпосередньо, яка начебто горіла, а після цього не зупинялися. Так, лише коли я побачила Діму з квітами, лише я тоді поняла, що відбувається. До цього взагалі нічого не розуміла. Так, але ви разом 3 місяці. Як познайомилися, як так швидко ваші стосунки розвиваються, що вже пропозиція Діма? Розкажи, що в Насті такого особливого, що ти якась вже пожежа? Що тебе? Познайомились ми, я написав їй в інстаграмі, там взяв сторінку свого сотрудника. І так от і познайомились, почали переписувати, спілкуватися. І там згодом я зрозумів, що хочу освідчитись, хочу з Настю провести, ну, там, життя. Клас. Так. Діма, а як ви все ж таки, от, ну, це серйозна історія, організувати освідчення в тому форматі, який ми побачили, так? Це ж треба домовитися і з керівництвом пожежної служби, і з колегами. Як ви це організували? Так, я спочатку спросив дозволу у свого начальника частини, чи можна взагалі взяти машину, спланувати таке. Він сказав, що поговорить з начальником району, і от начальник району дав добро нам. І от з цього, так сказати, все і почалося. Чого пожежна машина, а взагалі весь сценарій цього я продумав, почали продумати з моїм теж напарником, він водій в моїй зміні. І, ну, отак от, і ще з одним напарником, теж він працює в моїй зміні, той, що привіз Настю і, так сказати, організував такий підпал. Цю пожежу. Так, а все вийшло так, як планували, так, Дім? Ну, майже вийшло. На виїзді з частини не хотів підніматись шлагбаум. Ми не могли виїхати там перший час. Я вже почав там переживати і так далі. Але все ж таки шлагбаум відкрився і ми поїхали далі. Це єдиний такий нюанс, який трапився. Ваші батьки задоволені, все ж таки 3 місяці такий невеликий період. Так, ну я не знаю. Задоволені, напевно. Кажіть, коли весілля, Дмитре, Настю? Це не знаємо, ще це будемо. Так, воно точно в планах, але коли точно, ще ми не вирішили. Слухайте, ну, але помітно, сяючі очі, і там просто пожежа почуттів у вас палає, нехай вона ніколи не згасає. Це наше вам побажання. Дякую. Ну, як кажуть, гірко молодим, так, з нами були Дмитро Литвин, Анастасія поки що Сябренко, так, з цією прекрасною романтичною пожежною історією освідчення в коханні. Так.